Безкоштовні фотосесії на патріотичну тематику проводить фотографиня з Кропивницького. Одна з її моделей – Марина, яка розмалювала тіло у кольори українського прапора. На синьо-жовтих стягах – сюжет війни. Нині обоє батьків Марини захищають незалежність України. Звісно, вони також переживають. Я навіть не знаю, де вони зараз знаходяться. Мені за це тривожно, але я знаю, що вони в безпеці, вони виходять на зв'язок і вони працюють, захищають нас своїми силами. Але давай чуть-чуть туди посмотриш. О, хорошо. Зараз. Карбувати у пам'яті емоційні моменти треба навіть у важкі часи, переконана фотографиня Анна Ремізова, тож вирішила втілити художню ідею. Фотографія – це спочатку це нагадування. І таким чином я хочу нагадати усім, щоб вони не забували, що є, цей момент був, є, шкода, що він досі триває. І, наприклад, сьогоднішня фотосесія – це як мистецтво, яке буде в моєму профілі, мабуть, буде в профілі ще декількох людей, і щоб світ не забував. Креативні патріотичні фотосесії Анна виконує безоплатно, втім збирає пожертвування. Зібрані кошти перераховуватиме на підтримку ЗСУ та у місцевий реабілітаційний центр для тварин. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.